Привіт усім поціновувачам українського слова! Ви слухаєте подкаст, де ми дивимося на людську вдачу крізь призму мови. Сьогодні наша розмова піде про інтелектуальні та моральні лабіринти, якими ми блукаємо щодня, оцінюючи себе та оточуючих. Коли ми зачіпаємо тему когнітивних здібностей, на думку одразу спадає проникливість. Прониклива людина – це той стратег, який бачить крізь туман обставин і здатний блискавично считати справжню суть речей. Такий гострий на розум співрозмовник зазвичай володіє неабияким хистом до аналізу, що робить дискусію з ним справжньою інтелектуальною насолодою. Проте, як кажуть, від великого розуму до біди один крок, особливо якщо інтелект стає підступним. Підступність – це та сама хитрість, але з присмаком отрути, коли людина свідомо вводить в оману інших задля власної вигоди. Таких маніпуляторів часто називають ліцемірними, адже за їхньою ввічливостю ховається холодний розрахунок. Зовсім інший полюс – це люди, яких ми делікатно називаємо недумкуватими або ж просто пустоголовими. Бути пустоголовим – це не просто мати обмаль знань, це мати хронічну відсутність критичного мислення та глибини сприйняття. Спілкування з ними часто нагадує біг по колу. Але повернімося до емоцій. Світло сприймати буття – це справжнє мистецтво. Я щиро захоплююся тими, кому вдається зберігати світле сприйняття, незважаючи на життєві негаразди. Проте реальність часто вичавлює нас, як лимон. Стан, коли ти вичавлений, як лимон, означає повну емоційну та фізичну деструкцію, після якої відновлення здається майже неможливим. У такі періоди важливо мати поруч врівноважену та помірковану людину, яка не дасть вам впасти в прірву депресії. Бути поміркованим означає уникати крайнощів і завжди діяти розсудливо. Цікаво, що в сучасному світі межа між щирістю та грубістю стає дедалі прозорішою. Дехто пишається своєю безпосередністю, вважаючи це чеснотою. Безпосередність – це здатність бути відвертим, без жодних задніх думок, проте вона легко перетворюється на безцеремонність, якщо людині бракує такту. Таких особистостей часто вважають конфліктними, тобто людьми, які отримують задоволення від дріб'язкових суперечок. Окремої уваги заслуговує фінансова етика. Бути раціональним у витратах – це ознака зрілості. Але як легко раціональність деградує до меркантильності. Меркантильна людина бачить у всьому лише грошову вигоду, стаючи заручником власної жадібності. Таких нерідко називають користолюбними, і їхнє життя зазвичай позбавлене справжньої духовної глибини. На противагу їм неощадливість часто межує з безвідповідальністю, хоча ми схильні романтизувати таких широких душ. Ще один феномен – це соціальна амбітність. Сьогодні популярно бути цілеспрямованим, проте ми часто бачимо, як ця риса переростає в нестерпну зарозумілість. Зарозуміла людина дивиться на світ звисока, забуваючи, що успіх – це не лише результат праці, а й часто щасливий збіг обставин. Такі люди зазвичай непоступливі у своїх помилках, що робить будь-який діалог з ними неможливим. Насамкінець згадаємо про надмірну цікавість. Бути допитливим – чудово, але ставати всюдисущим шпигуном у чужих життях – це ознака внутрішньої порожнечі. Всюдисуща людина намагається контролювати те, що її зовсім не стосується, забуваючи про власну гігієну стосунків. Питання для роздумів у коментарях. Чи вважаєте ви безпосередність позитивною рисою в професійному середовищі? Чи це все ж таки прояв безцеремонності? Дякую за вашу увагу, розширюйте свій словниковий запас і залишайтеся проникливими. До зустрічі в наступному епізоді.